Внаслідок ракетного удару Росії по навчальному центру Десна на Чернігівщині загинули 87 людей. Саме стільки тіл дістали з-під завалів зруйнованих будівель. Розбір завалів тривав із 17 травня, коли російські окупанти завдали удару. Про це під час виступу на Всесвітньому економічному форумі у Давосі заявив президент України Володимир Зеленський. Глава української держави вкотре закликав світ санкційно натиснути на Росію. Ми зупинили російську армію, яку називали Другою у світі, і ціною важких боїв і тисяч життів поступово відтискаємо окупантів з нашої землі. Але чи довелося б нам це робити, якби ще минулого року до нас дослухалися і застосували проти Російської Федерації справедливі, превентивні, увесь спектр санкцій, які здатні збити з них будь-якого агресора. Поліція Донеччини розслідує обстріл Миколаївки, під час якого загинули люди. Нагадаю, російські окупанти нанесли удар по населеному пункту ще 21 травня, у результаті якого загинули 2 чоловіків. Окрім того, пошкоджені 10 будинків, а 2 повністю зруйновані. Українські правоохоронці наразі збирають докази військових злочинів росіян, а ще допомагають потерпілим. Тут бабушка пострадала, и вот человек тушил. Это самое, пожар, он немного пострадал, скорая приезжала. Напротив тоже дома, все там, всех видели. Да, все выходили, все видели. Тут нормально. І було виявлено пошкоджений будинок, також лінії електропередач, також при огляді по місцевості було виявлено 2 загиблих осіб, також 2 поранених. Один загиблий знаходився поблизу двору, інший у себе у дворі. Обидва потерпілі, обидва померлі внаслідок осколків. Росіяни вбили 4600 цивільних українців. Це дані без урахування окупованих територій. Про це заявила Генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова у Давосі. Під час відкриття 23 травня виставки Russia War Crimes House у будівлі, яка багато років була російським домом у Давосі, наголосила, що військові злочини РФ підтверджуються вітчизняними та міжнародними розслідуваннями, журналістськими розслідуваннями, а також доповідями правозахисних організацій. Перший пішов. У Солом'янському суді Києва завершився розгляд справи російського військового 21-річного Вадима Шишимаріна. Його звинувачують у вбивстві беззбройного цивільного українця, 62-річного мирного жителя Сумщини. Шишимарін свою провину повністю визнав, тепер його чекає довічне ув'язнення. Відбуття покарання Шишимаріним враховується із 1 березня. Захист росіянина заявив, що оскаржуватиме рішення суду. Ірпінь відвідала делегація Чеченської республіки Ічкерія. У її складі був голова Ради старійшин чеченського народу у Європі, заступник міністра оборони, державний міністр і голова уряду Ічкерії у вигнанні Ахмед Закаєв. Він був вражений від побаченого. Почуємо його пряму мову. То, что происходило в Ирпене, в Буче и других оккупированных российскими войсками городах, населенных пунктах, это один к одному повторяет ту трагедию, которую пережил чеченский народ еще лет 28 назад. И, конечно, для нас то, что происходит в Украине, и то, что происходило здесь, оно не могло быть не нашей болью, потому что мы знаем, что такое, когда мир относится или не сочувствует вашей трагедии. Мы это пережили. Весь мир сегодня, слава Всевышнему, солидаризировался с Украиной и с городами, украинскими городами и с украинским народом. Но мы в свое время были оставлены один на один с этим монстром, вот с этим русским миром, который начал возрождаться в Чечне и пришел в Украину. Нужно сделать все, чтобы европейцы понимали, что этот мир, русский мир придет в дом каждого европейца, если его сегодня не остановить. Затриманий в Україні проросійський політик, кум президента Росії Путіна Віктор Медведчук дав свідчення проти 5-го президента України Петра Порошенка, розповівши про його роль у справах виведення із державвласності нафтопроводу і закупівлі вугілля у так званих
ЛДНР. Все це є інформаційною диверсією, що здійснюється в інтересах країни-агресора, бо порушення внутрішньополітичної єдності сьогодні працюватиме не на українські інтереси, заявили у партії «Європейська солідарність», пише сайт «Обозріватель». Політсила вважає, що таким чином Медведчук рятується від відповідальності за свою антиукраїнську діяльність. Тим часом у Москві заявили, що мають намір вивчити питання можливості обміну затриманого Службою безпеки України політика Віктора Медведчука на українських полонених із Азовсталі. Такий варіант розвитку подій не виключається. Російський військовий корабль «Все». У Києві за кілька годин до початку продажу нової поштової марки біля головпоштаму вишикувалася черга на кілька тисяч людей. Вартість листа, 3 марки й 3 купони – 69 гривень, повідомляє сайт «Обозріватель». Сам продаж стартував сьогодні о 14-й, а згодом марку «Російський військовий корабль «Все» можна буде замовити і онлайн, зазначають в Укрпошті.